У вас закінчилась улюблена баночка песто? У мене є для вас ідея. Візьмемо 50 грамів базиліку, 2 зубчики чеснику та половинку лимону, а також оливкову олію, пармезан, горіхи кешу або арахісову пасту. Ретельно миємо базилік та відділяємо кожен листочок від стебла. Складаємо його до чаші блендера. Далі викладаємо чесник та вичавлюємо сік з нашого лимону. Додаємо 50 грамів оливкової олії. Потім додаємо горіхи кешу або арахісову пасту, як у моєму випадку. Щедро засипаємо пармезаном і нарешті можемо переходити до подрібнення. В результаті отримуємо ось таке неймовірно смачне та гарне песто.